панахіда за першим президентом Незалежної України Леонідом Макаровичем Кравчуком. О, упокой, всі гріхи йому прощаючи. Якому на долю прийшло велике випробування, велика відповідальність і велика честь перед українським народом вивести його з Радянського Союзу і привести у незалежну державу. Також Леонід Макарович Кравчук багато зробив для Островської академії, і невідомо, якою була подальша доля нашого славетного навчального закладу, якби Леонід Макарович Кравчук у свій час не видав свій перший наказ для відродження Островської академії. Ми, як завжди, дивувалися свіжості і гнучкості його мислення, яке не співпадало з його руками. Ми дивилися на цю здорову, красиву людину, і навіть в голову не приходило, що хвороба так швидко забере його від нас. Леонід Макарович дуже багато говорив афоризмів. Один з його афоризмів був такий, що не чекай, коли тебе нагородить держава. Нагороджуй державу своєю працею, і вона тобі завжди віддячить, або сьогодні, або завтра, тому що завжди буде завтрашній день. Наша держава сьогодні воює, наша держава сьогодні захищає свою землю. І нашій державі зараз не до увіковічнення пам'яті Леоніда Макаровича, але ж буде завтра. І завтра буде наша перемога. Україна переможе. В цьому не сумнівається ніхто. І буде завтрашній день. І цей завтрашній день будуть відмічені заслуги Леоніда Макаровича. Буде увіковічена його пам'ять.